79 фактів порушень виборчого процесу зафіксували представники громадянської мережі «Опора» на Дніпропетровщині. Відповідні звернення подали до правоохоронних органів. Спостерігачі кажуть, насправді фактів значно більше, але рахували не за загальною кількістю, а за приналежністю до певного депутата. Більшість порушень стосується агітації, профінансованої не з виборчого фонду. Тобто кандидати у депутати або політичні партії поширювали інформацію без вихідних даних. Крім того, у виборчих округах реєструються так звані двійники-кандидати зі схожими іменами та прізвищами. Загалом по області нарахували 16 двійників-кандидатів. Деякі з них уже відмовилися балотуватися. Є випадки, коли громадські організації чи політичні партії реєструються із брендом і символікою, що асоціюється із новообраним президентом. Також реєструються кандидати, які, ймовірно, подали неправдиву інформацію до ЦВК щодо своєї партійної приналежності. Зазначу, в Дніпропетровській області балотується найбільша кількість кандидатів-мажоритарників. В різний спосіб поширюють інформацію про те, що вони дуже допомагають своїй громаді, будують там дороги, лікарні. Ці гроші зазвичай вони йдуть з наших субвенцій або з місцевих бюджетів, і це гроші громади, і деякі кандидати в народні депутати, вони просто таким чином, можна сказати, піаряться на таких діях.